Десятки щасливих дитячих облич, дзвінки, радісні вигуки, веселі ігри – все це було в Димитрові 19 січня у день відкриття ковзанки. Стільки емоцій з приводу крижаної іскристої поверхні можуть виражати тільки діти. Мені подобається те, що тепер можна нам після школи наша є такий каток, що ми можемо кататися на ньому. На коньках вмієш кататися? Так, да, у нас спеціальні коньки є. Можна одразу після школи заходити, кататися. Я обов'язково покатаюсь. То тут люди знаходять спільний язик, більш-менш більше друзів становиться. Дуже подобається. Мені подобається він тим, що тут багато людей об'єднюється, багато друзів. Урочисте відкриття ковзанки було нетривалим, але насиченим. Міський голова, який приїхав на відкриття відразу після обряду хрещення на водоймище, привітав присутніх і побажав спортивних перемог. Желаю, щоб він прослужив довго, була погода, дозволяла вам кататися, отримати удовольствие і щоб обійшлось без травм. З праздником вас! Треба сказати, що ініціатором створення ковзанки був депутат Донецької обласної ради Віталій Ключка. Від нього ж був подарований комплект клюшок і шайб для двох хокейних команд. Побачивши подарунки, керівник міського об'єднання вчителів фізкультури Юрій Калинкін відразу став будувати плани на майбутнє. Вполне можливо, що ми проведемо внекласне мероприятие з охватом максимального кількості дітей, щоб це було весело і цікаво, і вони з великим удовольствием будуть виходити на спортивну імпровізовану зимню арену. Спостерігаючи за іграми, які почалися на ковзанці відразу ж після її офіційного відкриття, начальник відділу освіти Ганна Батир не могла не згадати, що 10-сантиметрової товщина крижаної поверхні стала тільки завдяки викладачам ДЮСШ. Площадка заливалася практично 3 рази, вона таяла, вона все одно заливалася, але наші преподаватели спортшколи не здавалися. І в кінцевому ітогі, коли от такі встановились дійсно морозні дні, все-таки було достатньо можливостей, щоб залити, і лід образувався нормальний. Складність була у тому, що ковзанку заливали прямо на землю. Але після всього навіть у відлигу крига так швидко не ростає. Та й головне не в цьому, а в тому, що дітям тепер є куди піти взимку.